Ульмо 3. Це твоє літо. Нова версія. Тепер у нашому плейлисті на Spotify. Заходь, за хто забирає свій. В Україні 9 година. Радіопромінь. Футбольне літо на Радіопромінь. Прямі трансляції з Євро-2020. 29 червня, 1/8 фіналу. Україна-Швеція, 22:00. Євро-2020. Пряма трансляція матчів на Радіопромінь. Радіопромінь – офіційний радіопартнер трансляцій Євро-2020 в Україні. Інформаційна служба Суспільного, у студії Юлія Карпінська. Новини на Радіо Промінь. МЗС України перевіряє інформацію про загибель українського моряка в Індійському океані. Одне порушення режиму тиші на передовій. В Україні тривають навчання «Сібрис». Інформацію про можливу загибель українського моряка на судні в Індійському океані перевіряє